Проблеми мешканців одного з гуртожитків Слов'янська піднялась на черговому засіданні комісії з питань законності та правопорядку 5 вересня. Жителі будинку 8А по вулиці Батюка наголошують, з оселі поки не виселяють. Втім, без субсидій можуть залишитись. Причина – маніпуляції власника гуртожитку, що не надає необхідних довідок. Направлено письмо собственнику этого вашей части общежития о том, что она обязана вам выдавать эти справки. Но, к сожалению, больше недели прошло, ответной реакции от нее мы на сегодня не получили. Як зазначають представники громадськості, так вийшло, що від самого початку було порушено закон, коли гуртожиток так і не передали до власності міста. У підсумку долі цих людей цілком в руках власника, який на зустріч із депутатами так і не з'явився. Крім того, виявляється, що у документах і зовсім фігурує декілька власників. Ну, как бы два типа власників, тобто одна людина обдарована і двоє покупців цього гуртожитка. От обдарована людина – це фізична особа Арепетян Ольга Вікторовна, которой було подаровано цю частину 18 кімнат цього гуртожитка, і вона здійснює сьогодні, розпоряджається цією власністю. Ну, розпоряджається таким чином, от як сьогодні виникло от на сесії питання. І вони постійно роблять спроби людей, якимось чином створити такі умови, щоб людей або відселити, або люди самі потікали звідсіля. У підсумку місцеві депутати доручили юридичному відділу зайнятися цим питанням і наголосили, що вирішувати його потрібно безпосередньо із власником гуртожитку на виїзному засіданні. Втім, чи вийде на зв'язок цей власник, побачимо далі. Цей питання більш глибокий. Цим питанням займається і голова, и секретарь, который взяли на себя, так сказать, узнать эти все моменты и потом нам рассказать и доложить. Но сейчас вопрос стоит о помощи этим людям в получении субсидий. Питанням жителів гуртожитку засідання не обмежилось. Ще один запит до депутатів стосувався преміювання керівників деяких комунальних закладів Слов'янська. Серед них АТП, 1, 4, 6 ЖЕКи і тролейбусне управління. Як виявилось, у цьому кварталі керівники цих установ преміювані у розмірі 3 окладів. Сума премії складає 15-20 тисяч гривень. Та жіночка, що підмітає вулиць, прибудинкову територію, у неї тачечка, дитяча коляска. На ній карабочик прив'язаний, розумієте? І вона з цією тачечкою ходить. Так я от мені виникає, то есть тачечку ні за що купити, а премію собі заплатити є за що. У ході засідання виявилось, що такі преміювання керівники установ отримують щоквартально, а це від 60 до 80 тисяч гривень щорічно. При цьому кошти на подібне заохочення виділяються з бюджету самого підприємства, а конкретно з кишень платників податків. В той час, коли люди заявляють про те, що у них немає грошей, щоб купити баки, і звертається до міської ради, дайте нам грошей. В той же час чомусь у них, а ми ж розуміємо, чому виконком це зробив. Тому що було відповідне подання від керівництва. Тобто у них знаходяться гроші на премії собі, а на баки не знаходяться. Втім, на думку чиновників, преміювання цілком законне та обґрунтоване. Мовляв, офіційних скарг на підприємства не надходить. Показники виконані. Жалоб на роботу этих пяти предприятий на тот период времени, за который дается, это было там за первый квартал, не было.